Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Деякі вчителі і вбивці зазначають, що це був не він, інші не такі категоричні. Втім, заявляють, що він був за Україну і йому дуже боліло. В той же час розділилися і думки сусідів та знайомих. Однозначної підтримки в хлопця зараз немає. Генеральний директор 9-го телеканалу Владислав Малько поділився своїми сумнівами та роздумами щодо цієї справи, наголошуючи на можливих недоліках правової системи та медіа. Генеральний директор Дніпровського 9-го телеканалу Владислав Малько висловив свої думки щодо 18-річного В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. За словами журналіста, який був знайомий з родиною Зінченки, він так само, як родина підозрюваного та його батьки, не вірить у його провину. Також є певна кількість переконливих доказів, які можуть вказувати на відсутність мотиву вбивства і незадовільну роботу слідчих органів та упередженість деяких ЗМІ. Про ці всі нюанси справи, які залишилися за кадром, Малько розповів у себе у Фейсбук. Він, зокрема, висловив недовіру до офіційної версії подій. Як людина, яка закінчила духовний навчальний заклад, вважає, що людське життя священне і злочин вбивства повинен бути покараний, але покарання не має бути без милості та милосердя. У людини має бути можливість спокутувати провину, зазначив Малько. Він акцентував на тому, що Зінченко, віруючи, його хрещений батько був священником, і він, на жаль, помер на фото вони разом, а рідний батько на фронті. Його мама не вірить, що він здатен на вбивство. Малько підкреслює, що для нього, як для знайомого Зінченка, його син був в одній футбольній команді Зінченка. Ці обвинувачення стали шоком. Він наголошує, що віра в молодого хлопця базується на його особистих спостереженнях і взаємодії з ним. Його мама написала в загальний чат батьків команди, що треба Славка витягти з цього бруду. І згоден, бо вона і вірить у сина. Її хрещена, його мати вірить у нього. Але ж що трапилося насправді, знає тільки Славко, додає Малько. Малько критикує роботу слідчих органів, адвоката і медіа. Він вказує на недоліки у захисті інформації, що може вплинути на суспільну думку та безпеку підозрюваних. Що за адвокат від держави був наданий затриманому? Хтось щось чув, хто до людини пускає журналістів без адвоката, піднімає питання Малько. Владислав Малько також зауважив, що його сумніви у причетності Зінченка до вбивства базуються на відсутності достатніх доказів, які б свідчили про його вину. На фото відео я бачу людину, яка дуже схожа на Славка, навіть у цій чи іншій панамі. Я його якось бачив після футбольної гри, але ж немає моменту пострілу на відео та немає зброї як речового доказу. Чи сумніваюся я у тому, що це міг зробити Славко? Так, але моя віра в нього дуже раціональна. Це більше віра у світлого дитину, якою я його бачив, що хотів бачити світло і чисто, написав він. Не менш важливим аспектом є те, що через резонансні справи деякі телеграм-канали видали фото футбольної команди Ю-19, у складі якої Славко Зінченко провів 3 матчі в сезоні 23-24, та замість В'ячеслава Зінченка помітили у квадраті сина Малько. А це про якісь роботи наших телеграм-каналів. Чому мій син їм здався схожим на Зіну, якого навіть немає на цьому фото? Не знаю. ПС. Написав адміну каналу, прибрали, але ж ППС знайшов перше джерело Angel Media. Вони теж прибрали фото із сином, розповів неприємну історію Владислав. Малько зазначив, що справа із самого початку настільки резонансна, що народжує бажання бачити те, чого немає, але дуже хочеться, щоб було. Він впевнений, що теорії змовся у приводу будущого достатньо, а і псушки самі по собі то звична справа у таких ситуаціях. І трохи заспокоївшись на фото і відео, я бачу людину, яка дуже схожа на Славка, навіть у цій чи іншій панамі. Я його якось бачив після футбольної гри. На суді В'ячеслав Зінченко заявив, що не вбивав мовознавець. Як написав інформатор, Зінченко не може вийти на волю під заставу. Суд не передбачив для нього такої можливості. Суддя Галицького районного суду Львова повністю задовольнив клопотання сторони обвинувачення. Адвокат Зінченка прохав обрати його клієнту запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Підозрюваного вбивства затримали 25 липня. Джерела правоохоронних органах вважають, що основною версією слідства у справі вбивства Фаріон є те, що замовлення на злочин надійшло з Росії. Підозрюваного вдалося вистежити та ідентифікувати завдяки камерам відеоспостереження, які зафіксували його приміщення по місту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення в окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.